Відставка на тлі скандалу. Про своє звільнення з посади офіційно повідомив голова Національної поліції Сергій Князєв. Під час зустрічі зі ЗМІ він сказав, що заява про це вже на столі голови МВС. Причини такого вчинку Князєв не назвав, ухилившись цілковито від відповіді. При цьому масло в вогонь підкинула колишня дружина Сергія Князєва Вікторія. Днями разом зі ще трьома людьми її затримали на польському кордоні під час спроби вивезти за межі України 650 тисяч євро. Чималу суму жінка не задекларувала. Тоді ще глава Нацполіції повідомив, що дружина має справу з будівельним бізнесом і гроші отримала від продажу нерухомості. Утім, чому не задекларувала статки на кордоні, не сповістив. Не змовчали депутати від «Слуги народу». Зокрема, Олександр Дубінський повідомив, що Князєв планував відставку і перед офіційним оголошенням хотів вивезти з України свій капітал.